друзі, всіх вітаю на каналі Foxtrot Zero. Тут ми говоримо про аеророзвідку, про дрони, здебільшого їх військове застосування та про інші всякі сумішні штуки, теми та технології. Сьогодні хотів би з вами поговорити про те, яким чином працювати з рук, але мати більшу діагональ. Чому це питання взагалі виникає у мене? Тому що, коли немає можливості працювати з стаціонарного телевізора, точка ваша льотна не обладнана по тим чи іншим причинам, або ви постійно зміщуєтесь кудись, переміщення у вас ідуть, або, не знаю, немає у вас можливості туди затягнути телевізор, то ви вимушені працювати з ось цим от екраном. Він мене не зовсім задовольняє, бо він не дуже великий, давайте будемо відверті. Наприклад, екран планшету набагато більший, якщо ми кажемо навіть про от такий от стандартний планшетик. Що нам потрібно для цього? Нам потрібно вивести зображення з цього пульта на ось цю чудову девайсину. Давайте так, щоб було трошки логічно, я покажу це, але трошки пізніше. А зараз я вам покажу, як закріпити цей планшет, собственно кажучи, на цьому пульті. Тому що, ну, можливо, його вам буде зручно десь окремо поставити на довгому там USB-шнурку, і хай він там стоїть, не знаю, або хтось вам буде його тримати, але я вважаю, що доцільніше все-таки закріпити його якимось зручним чином, щоб можна було з ним навіть і рухатись. Але ту систему, яку я використовую, вона досить недешева, вона коштує трошечки грошей. Її я можу рекомендувати як доволі надійну, але, ну, не настаю на тому, щоб ви використовували саме її. Я її тут буду показувати лише як приклад. Тому я працюю з системою Ліфтор. Ось так от вона виглядає в розборі, скажімо так. Окей, гайз. І так, перше нам потрібно її якось закріпити. Я покажу вам свій варіант компоновки на бистроз'ємній ось цій от системі. Чому? Бо це досить зручно. Ось так він фіксується наглухо. А тут за допомогою однієї кнопочки ви її оп, натиснули і можете звільнити дуже легко. Це зручно. Бистроз'єм так називаємий. Доволі прикольна історія насправді, мені подобається. Ось таким чином. Можна, мабуть, що окремо якось інтегрувати і цей тримач. Доволі непоганий. Бачите, тут є окремий роз'єм. Це 3 восьмих чи якось стандартизований під всякі щогли, тримачі. От. І, значить, почнемо збирати нашого Франкенштейна. Ми почнемо з того, що ми закріпимо нижню площадку на пульті. Закріпиться вона за допомогою таких от гвинтів. От в ці технологічні роз'єми в самому пульті. Раз закріпили, у нас тут от така от штука є. Роз'єм, отвір. І сюди ми кріпимо вже іншу детальку. Вона буде фіксувати зверху. Тут лапками м'якими прорезиненими. Це дуже добре, вона не поковзає в мені пульт. Хоча він не так, щоб був дуже свіжий, але... І тут ми гвинтом надійно фіксуємо. От таким от чином. Раз. У нас вся система, в принципі, вже готова для інсталяції нашого планшету. Тож, кріпимо планшет ось таким от чином в холдер. І тепер планшет раз, клац і став. Далі що ми робимо? Нам потрібен вихід з HDMI пульта, кабель. І карта захоплення, так називаємо, бачите, відео кепчер. Я користуюсь цими, бо купив їх на розетці. От прям не знаю, чи це хороші, чи це погані. Працює нормально, скажу вам так.
Радити прям нічого з цього не буду, бо це мій власний вибір. Я їм так склало, що я їм користуюся. В принципі, я задоволений, але настаю, щоб ви купували саме ці девайси, от взагалі не буду. Це просто як концепцію вам розказую, чим користуюсь сам. От. Далі ми з'єднуємо цей кінець HDMI кабеля сюди. Інший в карту захоплення. Саму карту захоплення ми, давайте все-таки, щоб було зручніше, вийму його. Ми в планшет вставляємо. І в мене тут є програма USB Camera Pro. Я нею користуюсь, вона платна. Я не пам'ятаю скільки, ну до 10 доларів точно я її придбав. От її можу, в принципі, порадити. Це для виводу зображення. От таким чином, як ми бачимо, вона вже виводиться. Значить, якість зображення. Давайте я покажу, як нам можна відкоригувати якість зображення. В налаштуваннях, ось тут пульта є коліщатко в кутку. Ви його натискаєте, переходите в розділ «Дисплей». «Дисплей», да? Потім переходите в розділ «Advanced», просунуті налаштування, і «HDMI». Оп, «HDMI Resolution». Це 720p, 720p, Full HD і це 4K. От так от вибрали. Раджу вибирати найбільше розширення, яке стягне ваш девайс, скажімо так, планшет. І, в принципі, тут все. Далі. Раз. Переходимо сюди. І тут що ми можемо налаштувати? В adjustment ми можемо налаштувати яскравість. Яскравість. Контрастність. Ну, це, я думаю, що тут 7 плюс-мінус. Зрозуміло, про що йде мова. Насиченість картинки. Можна, до речі, дуже цікава історія. Зараз, секундочку, скину я цю картинку, щоб вам було зрозуміліше. На цій от картинці, наприклад. Тут можна в цьому параметрі відтінок змінювати. І інколи це, якщо там якісь сумірки, прості господі, то пошукати в гамі, там роздивитись краще в зеленому чи в насичено-червоному спектрі. От. Так що от такі от речі можна тут базово налаштувати. І, в принципі, можу вам це радити. Раджу сам підхід, не раджу ніякі самі девайси. Користуйтесь тим, чим вам більше подобається. Я думаю, що на сьогодні я поділився тим, чим хотів з вами поділитись. Залишаємо з вами на зв'язку. Якщо ви знаєте якісь варіанти дешевші, кращі, ніж Ліфтор, можете якісь лайфхаки підказати щодо виводу зображення з цього чудового пульту на планшети чи на інші девайси, як ви користуєтесь в, скажімо так, похідних умовах, коли часто змінюєте точку. Будь ласка, пишіть в коменти, буду дуже радий вас почитати. Під минулим відео було декілька суттєво толкових таких коментів, які допомогли і мені там трошки відкоригували мою картину світу. І я думаю, що читачам, глядачам також. Тож, лишаємось на зв'язку. Не забувайте донатити Силам оборони України, якщо ви не у військах. Тим, хто у військах, бажаю міцного козацького. І, хлопці, тримаємося неушкодженими. Україна переможе!